За даними ДСНС України, наша країна зараз найбільш замінована країна в світі. Загалом площа замінована в 170-180 тисяч квадратних кілометрів. Це приблизно як 3 Латвії чи 2 Австрії. Поряд зі мною людина, яка займається розмінуванням деокупованих територій, це Артем Хом'як. Я дуже рада вас бачити сьогодні. І я думаю, що дуже цікаво сьогодні нашим глядачам почути про ваш досвід розмінування, я так розумію, Київщини, зараз Харківщини. Чи є якась різниця? Різниця насправді дуже велика, оскільки на Київщині ворог перебував не таку велику кількість часу, як він перебував на Харківщині. Київщина набагато менш була замінована, ніж зараз замінована Харківщина. Але на Київщині були дуже цікаві випадки, наприклад, розтяжки в дитячих ліжечках або в будинках, розтяжки, які робили суто на дітей. Якщо вже взяти до уваги Ізюм, Харківської області, замінування просто шалені. Всі поля, всі ліси і велика кількість касетним мінуванням. Це міни типу ПФМ-1С «Пелюстка», які є жахливо небезпечні, адже вони не вбивають людину, а просто залишають каліками. Які завдання ви зараз виконуєте на Харківщині? З інтерв'ю вашого колеги Ігора Овчарука, моїй колезі в Харкові, на Суспільний Харків, він говорив про те, що дуже важливо зараз розмінувати саме лінії електропередач. І загалом там протяжність, ну, приблизно місяць тому було 10 тисяч кілометрів, які потрібно розмінувати. На Харківщині ми працювали по лініях електропередач, саме Ізюм-Топальське-Брашківка, це лінія 35 кВт. Працювали спільно з електриками, знімали розтяжки, знімали міни, після нас заїжджали електрики і відновлювали електропостачання. Електропостачання є зараз на даний момент дуже важливим, оскільки одне місто Ізюм має електропостачання і декілька населених пунктів біля нього. Все, що йде далі в сторону Донецького напрямку, все без світла. Люди просто очікують, коли ми пройдемо, а електрики протягнуть. Що ускладнює вашу роботу? Наскільки я розумію, взимку і влітку це складніше робити, ніж, наприклад, там восени і навесні. Влітку велика рослинність, повишена висока трава, і ми не можемо якісно і швидко проводити свою роботу. Зимою цьому заважає сніг і промерзший ґрунт. Тобто навіть зимою, якщо ми виявимо якісь види мін, ми не можемо їх вилучити у зв'язку з тим, що ґрунт промерз. Скажіть, будь ласка, скільки часу ще триватиме розмінування замінованих територій України? Розмінування буде роки тривати, і можу ще додати, що щільність замінування в деяких регіонах Харківської області ще збільшується. Продовжують накривати деякі регіони касетними боєприпасами. Ми можемо розмінувати одного дня, а на наступний день туди може прилетіти. Тобто ми працюємо весь час в парі з електриками. Ми їм проходимо прохід, вони зразу після нас натягують лінії електромереж. Які найбільш небезпечні вибухові засоби для цивільних людей, які вони можуть десь не помітити чи від яких можуть загинути? Я можу сказати, що для цивільного населення небезпечне все, чого вони не знають. І небезпечне все навіть те, що вони знають. Адже дуже багато перероблених мін, саморобних вибухових пристроїв зараз встановлено на Харківській області. Якщо люди не впевнені, що вони знають, що це, або навіть якщо вони знають, що це потрібно звертатись за номером телефону 101-102, щоб приїхали люди, ідентифікатори, які підтвердять, чи це є вибухонебезпечний предмет, чи це не є вибухонебезпечний предмет, і очікувати піротехнічних розрахунків, які приїдуть і вже зроблять свою справу. Які були випадки, коли вас особисто, навіть як професіонала, дивували якісь вибухові засоби, чи їхня дія, чи, можливо, є якісь суперновітні міни, які, з якими ви ще не стикалися досі? Одна з найцікавіших мін Російської Федерації, нашого ворога, це є міна ПОМ-3. Її називають медальйоном. Міна має в собі сейсмічний датчик і відчуває кроки людини. Тобто на тварин вона не спрацьовує, на автомобільну техніку вона не спрацьовує, вона спрацьовує суто на людей. Ця міна досить сильно здивувала, і що з нею робити, інструкцій, як правило, немає. Виявили, потрібно знищити. Як знищити? Це ми вже випробовуємо різні методи. Скидання, наприклад, зарядів з дронів чи
щось наподобіть цього. Перед тим, як зайти на будь-яку територію розмінування, ми проводимо нетехнічне обстеження території, це спілкування з населенням, для того, щоб знати, хто там був, що могло бути, і мати для себе якесь представлення. Тобто немає такого, що ми приїхали, побачили поле і зразу пішли його розміновувати. Спочатку це йде спілкування з місцевим населенням, взаємодія з органами влади, а тоді вже працюємо ми. Стосовно тих випадків, коли до вас телефонують люди безпосередньо, які повертаються на Харківщину, і вони знаходять нерозірвані снаряди чи вибухівку, вони просто візуально це бачать і телефонують, і просять приїдьте, тому що є небезпека для життя. Таких випадків взагалі багато? Таких випадків сотні. Навіть десь, ну я навіть не можу сказати, тисячі таких випадків. Зараз вже почалась оця така лінія, коли люди почали повертатись масово в населений пункт, такий та як Ізюм, Кам'янка, Топальське, Донецьке. І чим більше людей повертається, тим більша кількість заявок. Тобто кожен хоче щось показати. Хто б не повернувся додому, 90% на своїх домоволодіннях вони щось знаходять. Ви пам'ятаєте один з таких випадків, можете розказати? Це було село Студенок Ізюмського району. Ми приїхали в населений пункт відпрацьовувати декілька заявок. При відпрацюванні даних заявок до нас підійшов чоловік і каже, в мене на городі лежить якась штука, я її витягнув з землі, можете підійти подивитись. Ми підійшли до цього чоловіка, там був вибухонебезпечний предмет, а саме бойова частина системи залпового вогню «Ураган». От, можете, в принципі, його і побачити якраз. Він, насправді, його довжина більша, ніж тут, яка знаходиться в нас в кімнаті мінної безпеки. Знаходився цей вибухонебезпечний предмет на відстані 23 метри від житлової будівлі. Контрольованим підривом ми його знищили. І це дуже-дуже сильно запам'яталось тим, що ми змогли вберегти все домоволодіння, не було пошкоджено жодного вікна, жодного покриття, і всі стіни були цілі. В випадку детонації, наскільки могли би бути великі наслідки? Я думаю, будинку би не було. До великої повномасштабної війни ви на Тернопільщині продовжували розміновувати Тернопільщину, скажімо так, 80 років від Другої світової, але в нас в області і в Тернополі продовжують знаходити боєприпаси. Можу сказати, що на Тернопільщині в рік робиться близько 350-400 виїздів на виявлення, знешкодження та знищення вибухонебезпечних предметів часів Другої світової війни і навіть часів Першої світової. Це означає, що після війни російсько-української розмінування інтенсивно, звичайно, може триватиме там до 10 років, але загалом будуть боєприпаси знаходити ще впродовж багатьох десятиліть? Будуть знаходити боєприпаси однозначно, і розмінування – це зовсім інше, ну трошки інше поняття, адже тут ми знаходимо виявлення і знищення снарядів, а розмінування то більш полягає, можна так сказати, міни. Тобто все навіть сапери можуть і не виявити? Снаряд може при прильоті в землю зайти на глибину, в піщаний ґрунт, наприклад, на 7-10 метрів, а прилади в звичайному режимі тягнуть тільки 60 сантиметрів, ну до метра нехай буде. Тобто все, що залишиться в землі, залишиться в землі. Чи є щось, що можна купити і що допоможе саперам швидше розміновувати, чи робити це ефективніше, чи захистити їхнє життя більше? Єдине, от, щоб дійсно саперам помогло, це засоби механізації, такі автомобілі, як МВ-4, МВ-10, які за допомогою своїх роторних систем перебивають, спушують ґрунт і знищують різні види мін, які знаходяться в землі. Оце дійсно пришвидшує роботу. І працюючи на Харківщині, один такий автомобіль працював разом з один розрахунок цього автомобіля працював разом з моїм підрозділом. І швидкість розмінування ліній електропередач збільшився вдвічі. Тобто, якщо я до цього проходив 50 метрів, то з автомобілем я міг пройти і 100, і 150, і 200 метрів. Тобто швидкість розмінування збільшується тільки завдяки цим автомобілям. Для цивільного населення, що ви їм рекомендуєте, як ви їм, що ви їм говорите, що може врятувати їхнє життя?
Ми стараємося людям донести інформацію, що не потрібно йти там, де є зарослі, там, де є трава, там, де є надмірна рослинність. В жодному разі не заходити в поля, в ліси. Моя порада для людей при виявленні звертатись на 101, на 102 і в жодному разі не чіпати і не підходити до будь-яких вибухонебезпечних предметів. В жодному разі не старатись їх розібрати або знешкодити самотужки. Адже це може закінчитись великою трагедією. Я вам дуже дякую за розмову. Нагадаю, ми сьогодні спілкувалися з Артемом Хом'яком, начальником відділення групи піротехнічних робіт Державної служби з надзвичайних ситуацій у Тернопільській області.